Я у цій студії буду говорити про реформи державних підприємств на прикладі одного великого державного підприємства, яке називається «Укрпошта», тому що до нашої студії завітав керівник цього підприємства, із яким ми, власне, і будемо говорити про те, що ж зміниться на «Укрпошті» уже найближчим часом, що вже починає змінюватися, які плани ставить перед собою підприємство і чи можна зробити його дійсно дуже прибутковим і дуже інноваційним. Ігор Смілянський, генеральний директор державного підприємства «Укрпошта», є в студії «Громадського». Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і одразу почнемо, мабуть, з того, що буквально напередодні в Міністерстві інфраструктури ви так анонсували, що є вже певні плани до кінця року, є вже якесь розуміння, куди саме мають рухатись підприємства, які підпорядковуються Мінінфраструктури, зокрема «Укрпошта», і виділили там декілька основних напрямків, зокрема фінансові послуги, зокрема ринок електронної комерції. От хотілося б докладніше дізнатися, що ж саме ви будете робити. Добре. Ви знаєте, нам не потрібно видумувати велосипед. Всі країни, де пошта буде навіть успішна, зараз розвиваються два сегменти. Це фінансові послуги та сегмент електронної комерції. Навіть у цьому році вперше у світі розмір електронної комерції перевищив розмір продажу в звичайних магазинах. І тобто це буде зростати. Тому це два сегменти, на яких ми будемо концентруватися. Що б ми не робили, конверти та листи будуть падати. На жаль, для нас, але ж це дійсно ми можемо лише працювати, щоб темпи падіння були зменшені. Тому це два напрямки – електронна комерція та фінансові послуги, які ми будемо концентруватися. Додатково ми будемо працювати, щоб зробити пошту центром надання e-government послуг. Тобто це зв'язок між нашим урядом, урядовими структурами та населенням. Чому? Тому що ми маємо найбільшу мережу. І у багатьох невеликих містах, селах це остання присутність будь-якої цивілізації, і ми повинні це використовувати і надати можливість людям у цих містах спілкуватися на рівні великих міст та районних центрів. А ось, до речі, отримувати таку величезну мережу – це зараз для держави збутково? У багатьох країнах світу, якщо ми маємо велику країну, Україна, Бразилія, Сполучені Штати, Франція, багато офісів може бути збутковими. Тобто держава для себе вирішує, чи вони хочуть залишати присутність, щоб усі громадяни країни, не лише ті, хто живе в великих містах та райцентрах, мали можливість отримати поштові послуги. Це такий суспільний вибір, який держава робить для себе. Вони, на жаль, не можуть бути прибутковими. Тому що якщо ми маємо 100, 200, 500 мешканців села, ви розумієте, що ніякі розміри електронної комерції чи фінансових послуг не можуть зробити кожен день поїздки на машині, на траках прибутковими. Але ж це вибір держави, якщо в нас всі громадяни рівні, і всі мають можливість спілкуватись, і всі мають можливість отримувати послуги. Тому, якщо це вибір держави, то ми повинні зробити все, щоб ми стали прибутковими, щоб за рахунок прибуткових ми могли зберігати цю мережу. Тобто покривати ті райони, які є збутковими. А от розкажіть докладніше про те, якими будуть ці фінансові послуги. Ну, я так розумію, що це буде якийсь аналог банківських? Аналог банківських. Ми будемо концентруватися на дуже базових послугах. Знаєте, є такий Макдональдс. Рахунки, депозити, картки. Все. Це такий напрямок, який ми для себе обрали. Тому що такі комплексні, складні продукти не будуть потрібні у цих містах, де ми зараз є. Ми також розуміємо, що конкурувати у великих містах ми не зможемо з поточним іміджем, з поточними технологіями, маючи конкуренцію банків на кожному кроку. Тому ми це не будемо робити. Але ж на сьогодні десь 30-40% населення України не має банківських рахунків. Тобто все готівка. Якщо ми відкриємо їм також базовий рахунок, це буде вперше,
коли вони зможуть використати банківськими послугами. Держава зможе побачити ці гроші. Ми вважаємо, що ми зможемо покращити показники щодо депозитів у державі і ці гроші, які почнуть працювати на економіку. Тобто базові продукти, переводи, платежі, рахунки, картки. Чи є вже якась домовленість із регуляторами, з Національним банком України, тому що фінансову діяльність, в принципі, ж має контролювати НБУ? Тобто ми розпочали працювати з НБУ. Зараз відпрацьовуємо, як саме це зробити так, щоб це було найбільш зручно для клієнтів, щоб це було в рамках існуючого законодавства. І які зміни потрібно зробити, навіть детальніше, щоб ми почали працювати якомога швидше. Тому що, наприклад, зараз Укрпошта перебуває в процесі корпоратизації. Ми не можемо щось продавати, щось покупати, щось відкривати, тому це обмеження. Якщо ми знайдемо можливість відпрацювати якийсь сценарій, якщо ми можемо розпочати працювати зараз, це дійсно великий час, 7-8 місяців, коли ми можемо бути впереді. Тому ми зараз працюємо з Національним банком. Я дуже вдячний позиції голови Національного банку та працівників, які зараз працюють зі мною, щоб ми знайшли найбільш приємну та найбільш ефективну модель співпраці. А що саме означає ось цей процес корпоратизації? Що, які це дії і як вони вплинуть на кінцевого споживача? Вважаю, що добре вплинуть. Що ми маємо зараз? Зараз ми маємо державне підприємство, керівника якого призначає міністр. Зараз керівником є я. Я не маю, наприклад, наглядової ради. Я не маю управлінської ради. Тобто я єдиний керівний орган Укрпошти. Це дуже приємно, але це не є кращі управлінські практики. Тобто повинні бути якісь обмеження. Але це вам дає такі можливості для маневрів. Ви можете звільняти людей, наприклад, за корупцію? За корупцію всі можуть бути звільнені, але ж ми маємо дуже такий жорсткий трудовий кодекс, а ми ще маємо колективний договір. Тобто ми працюємо строго в рамках законодавства. Але ж ці повноваження, ми ж говоримо не тільки про людей, ми говоримо про контракти, про стосунки з іншими країнами, про ми придбаємо велику кількість, наприклад, палива чи що. Тобто, що дасть можливість корпоратизації? По-перше, це втілення найкращих методів corporate governance. Тобто ми будемо мати наглядову раду, не лише міністра, а наглядову раду, яка, я вважаю, буде складатись з найкращих спеціалістів, експертів, з якими я можу спілкуватися як керівник, які зможуть допомагати мені стратегічно вирішувати, куди буде рухатися компанія. Тому що зараз ми маємо міністра, який, розумієте, керує великою кількістю компаній, він не може приділяти стільки часу, скільки потрібно. Він старається, він надає найбільшу допомогу. Я дуже вдячний за це. Але ж ми маємо рухатись до кращих стандартів. Що стосується клієнтів, вони теж це вчують, тому що зараз, наприклад, ми повинні працювати за фінансовим планом. Дуже строго. Якщо, наприклад, я зараз хочу придбати якийсь програмний продукт, якщо цього немає в плані, мені потрібно зараз, наприклад, платежі. Домовились з Нацбанком, запускаємо гарний продукт, зменшуємо черги. Що потрібно? Зараз лише 2 місяці на узгодження змін до фінансового плану. Потім 3 місяці на тендер, і ми вже в новому році, ми ще нічого не маємо. Тобто після корпоратизації я зможу піти до наглядової ради і запросити внести якісь зміни до стратегічного плану, до фінансового плану. Тобто ми зможемо працювати найбільш швидше і адаптуватись до умов ринку, в яких працюють наші конкуренти. Яким чином буде формуватися ця наглядова рада? Хто можливі претенденти? Я думаю, що це питання краще запитати у міністра та у Міністерства економіки, кого вони будуть пропонувати до цієї наглядової ради. Я вважаю, що це їх питання. Я буду працювати з тим, кого вони призначать. Ця наглядова рада буде якийсь мікс між експертів та урядовців, які зможуть зважити бізнес-перспективи та суспільні перспективи, вибрати найкращий путь, найкращий шлях, щоб зважити. Але от кінцеве рішення все-таки залишається за наглядовою радою, за вами як керівником чи за міністром? Зараз за міністром.
Як це буде після корпоратизації, ми повинні відпрацювати. Це те, що ми працюємо зараз, залученням Європейського банку, європейських експертів, як ми повинні зробити corporate governance, щоб все було зважено, і ми змогли прийняти найкращий шлях до майбутнього. А ось, до речі, про Європейський банк реконструкції і розвитку, який вперше, наскільки мені відомо, виділив кошти на те, щоб, чи збирається виділити кошти на те, щоб реформувати саме ваше державне підприємство. От куди вони будуть спрямовані, на яких умовах вони надавалися, про яку суму йдеться, коли їх повертати? По-перше, приємний факт, що повертати не треба. Це донорська допомога. Це дасть нам можливість розпочати розробку детальної стратегії щодо розвитку. Як я навів приклад, якщо ми не мали грошей зараз, щоб ми не розпочати це, два місяці зміни, потім тендер, потім почнемо розробляти стратегію. А з допомогою Європейського банку ми це зможемо розпочати 1-2 тижні. Тобто ми разом відберемо консультантів, які зможуть приступити негайно до праці і почати допомагати нам. Це донорська допомога, дасть можливість відпрацювати більш детальніше шляхи та залученням якихось мирових експертів щодо e-commerce, щодо фінансових послуг, як це нам краще зробити. Тому я дуже вдячний за їх допомогу. Я вважаю, що це лише перший крок до нашого довгого та успішного співробітництва. От якщо говорити про електронну комерцію і плани ваші саме в цьому напрямку, я так ще хочу для наших глядачів, щоб вони розуміли трошечки про Укрпошту в цифрах. Сьогодні є вже певна сформована кількість послуг, які надаються, і напрямки цих послуг. Я так розумію, що із ось цими планами рухатися у бік електронної комерції ви плануєте ось цей перелік. Посилити і розширити. Дійсно, тому доставлення посилок, ці цифри, які ми маємо зараз, я не задоволений цими цифрами. Тобто ринок електронної комерції зростає десь 25% на рік, ми ще не зростаємо навіть з ринком. Тобто ми повинні значно, не там, декілька відсотків, а значно покращити наші показники, значно збільшити. Як саме ми це будемо робити? Я вже говорив на брифінгу, я не збираюся йти проти наших найбільших конкурентів і конкурувати лише за ціною, тому що я це не... Ну так, це перше логічне запитання, як же ж нова пошта? Нова пошта, по-перше, я з великою повагою відношусь до всіх наших конкурентів. Вони зробили успішний бізнес, і ми повинні конкурувати в одному полі. Але що стосується стратегії, вони мають дуже гарний, але це один продукт. Так? Тобто доставка на слідуючий день, а якщо день в день. Ми маємо велику кількість продуктів на ринку зараз, які коштують менш, ніж ціна за доставку. Тобто вони не є зараз у мережах e-commerce. Якщо ми зможемо зробити надійну економічну доставку, це не може не бути один день, це може бути 5 днів чи 10 днів. Але якщо ми зробимо економічну доставку, ми збільшимо кількість продуктів, які зможуть бути членами цього ринку. І ми збільшимо, ви упомянули мережу, тобто люди у селах зможуть, якщо це буде доставка 2 гривні, 3 гривні, вони зможуть отримувати ці товари. Зараз вони мають таку автолавку. Так, ми надамо можливість через каталожні продажі, якщо електронні медалі, вже каталожні, в деревні це були каталожні продажі, надати їм можливість вперше отримувати нові продукти. Для українських виробників це розширення ринку, тому що зараз вони працюють такі великі міста, райцентри. Ми дамо можливість працювати по всій Україні. Тобто це буде наш бізнес збільшувати, буде збільшити бізнес українських виробників, і це буде покращувати услуги для багатьох людей в Україні. Що для цього має почати вже робити пошта? Перший крок – це розробка стратегії. Я вважаю, що нам буде потрібно залучити інвестиції, щоб побудувати нові логістичні центри. Тому що останній логістичний центр був побудований ще при Радянському Союзі. Вони побудовані зараз біля залізнодорожних вокзалів. Це не я у Києві, наприклад, це у центрі міста наш великий
центр, логістичний центр. Розумієте, всі траки України заїжджаються у центр Києва, роз'їжджаються. Це не логічно, хоча б не через затори на дорогах. Через затори. Да, тобто ми повинні розробити модель нового центру, який буде для наших нужд, для нужд e-commerce, якщо ми будемо надавати складські послуги, доставки продуктів. Тобто ми розробляємо стратегію, залучаємо інвестиції та починаємо розвиватися у цьому напрямку. От з приводу доставки товарів, ми із колегами, коли готувалися до цього інтерв'ю, натрапили, пам'ятали, що 1 червня у Бучі під Києвом тестували для доставки пошти дрони. Це була розробка ізраїльської компанії, і ось цей дрон, він міг переносити пакет вагою до 3 кілограм на відстані 23 кілометри. І тоді, під час презентації, власне, цієї ідеї, цього проєкту, то говорилося, що за 2-3 місяці можна буде підрахувати, наскільки ця ідея взагалі потрібна і наскільки вона може бути вигідною. І тоді буде визначено, чи власне буде це впроваджене в життя. Я пропоную подивитися коротеньке відео про те, як тестували ось ці дрони, і потім так потримаємо інтригу і розкажете, чи будуть вони використані, зрештою, Укрпоштою. Now the package is ready. Посилка готова. And I can confirm the delivery if you would like. І я можу підтвердити доставку. Якщо хочете, можете натиснути кнопку зелену. Perfect. Підтвердження. Now the drone is taking off. Тепер, over there. Дрон піднімається в повітря. На сьогоднішній день випускається дуже багато дронів, які можуть використовувати в різних напрямках. А це поштовий дрон ізраїльської компанії, яка є сьогодні лідером у світі по випуску поштових дронів. You can see in small the meters of the altitude as it is climbing up. Ви бачите, на екрані показується висота, на яку він піднімається. And open. А тут наші сувеніри. So this is a picture. Я просто хочу показати, що це марки в рамці. Also fragile deliveries like glass can also be delivered very safely. Це доводить, що навіть крихкі предмети, такі як скло або скляні предмети, можуть також доставлятися за допомогою дрона, і вони не пошкоджуються. Це перший сьогодні запуск експериментальний для того, щоб ми змогли продемонструвати, як це відбувається. Просто зараз сьогодні ми вивчаємо цю ситуацію. Ми вивчаємо, наскільки нам це буде підходити, наскільки у нас такі є можливості. Це ж не один день, це буде якби працювати люди над цим з нашої сторони, якби будуть прораховувати всі можливі варіанти саме роботи, саме дії цих дронів. Це буде кілька місяців пропрацьовуватися саме ось такий проект. Тобто це коли вони вже пропрацюють з нашої сторони керівництво, побачать, що це реально, то будемо тоді працювати. І якщо буде потреба для клієнта, то ми готові це зробити в цьому році. І ближчих 3-4 місяці вже запустити пілотний проєкт одної із областей для того, щоб люди вже отримали якісні послуги. Швидкісна доставка дрона повинна не коштувати не більше, ніж будь-яка інша доставка. Ми тут насправді трохи посміхалися, поки дивилися це відео. На перший погляд ідея виглядає цікавою, інноваційною, але зважаючи на те, як виглядає середньостатистичне відділення Укрпошти, ну, питання до того, чи на часі така реформа. Я згоден, що може бути так, що за дронами це майбутні доставки. Я не виключаю цього. Але ж стільки проблем треба вирішити, щоб це стало економічно доцільним. Є дрони, які управляються водієм. Да? Але ж зараз водій дрона коштує 15 разів за водія трака. Це 3 кілограми проти 5 тонн. Є дрони нової конструкції, які використовують мобільні вишки і самі наводяться на якийсь адрес. Але ж ми не маємо зараз такі мережі в Україні, щоб було можливо використати такі дрони.
Третє – це безпека. Тобто... В країні, яка може, фактично воює, хтось може стрелювати, потім ця коробка впаде комусь на голову. Тобто велика кількість питань, які треба вирішувати. І скільки ви чули шум, який надає цей дрон? Я не думаю, що багато наших громадян будуть дуже задоволені, якщо щось буде постійно шумити під вікнами. Тобто не виключаю, що це буде майбутнє, але зараз ми маємо на часі... деякі інші нагальніші проблеми. От я хотіла, власне, про такі нагальніші проблеми запитати. Дуже часто люди, ну, я не знаю, може це в мене так складається, ну, от, я чую від знайомих десь там, від друзів, або там читаю десь в соціальних мережах про те, що скаржиться на сам сервіс, який нині надає Укрпошта. Тобто, що це дуже часто повільно, що це не завжди логічно, що ти там за одним конвертом маєш простояти в черзі з усіма, хто прийшов із платіжками, із бандеролями, із журналами, із чим завгодно. Що ну, немає якоїсь логіки зараз ось, і недостатній цей сервіс. Як плануєте змінювати ситуацію? По-перше, ми будемо переглядати перелік послуг, які ми сьогодні надаємо. За різною кількістю ми маємо зараз 50 до 70 послуг. Тобто це дуже велика кількість. Якщо ви продавець або фахівець, який надає ці послуги, мати такі знання, якісно та швидко надавати 70 послуг – це дуже важка справа, да, не за ті зарплати, які зараз ми витримуємо. Що стосується черг, це не є вина співробітників Укрпошти. Це проблема технологій та, я б сказав, не вистачає коштів, які не були інвестовані в технології, які, то, що ми маємо зараз. Якщо ви зараз приходите у Київ із платіжкою, оператор набуває розрахунковий рахунок, ім'я, адресу, все це набувається вручну. Якщо ви принесли три рахунки – три рази. Якщо ви прийшли з посилкою – це четвертий раз. Тобто це дуже неякісний процес, і ми не можемо звинувачити наших співробітників, які працюють і мають чергу 30 чоловіків, які стоять, щоб сплатити або купити конверт, тобто ніхто не знає, чого вони стоять. Тобто ми зараз, мій пріоритет – це вирішити ці питання з чергами, інвестувати в IT-технології, щоб ми в перший раз за 25 років вирішили це питання. Коли ми вирішимо це питання, ми можемо сказати тоді працівникам, що вони повинні бути треновані, щоб вони посміхатись клієнтам. І тоді ми будемо мати новий рівень сервісу. І тоді ми можемо інвестувати подалі машини, якісь продають конверти і так далі. І якщо черги, ми виправимо черги, ми будемо мати новий бізнес. Тому що я зараз спілкуюся з комерсантами, вони говорять, нас влаштовує ваша ціна. Сервіс, можна потерпіти. Але наші клієнти не хочуть стояти 2 години у черзі, щоб отримати посилки. Тобто це заважає другому бізнесу, який ми можемо, має бути розвинений. Тобто ми скасуємо черги, надамо якісні послуги після цього. І наостанок хочу у вас ще запитати про корупцію на Укрпошті. Всі державні підприємства, чомусь так склалося, що в Україні часто асоціюються із певними якимись корупційними схемами або зловживаннями. Що зараз є джерелом цієї корупції? Як ви з цим плануєте боротися? Я не скажу, що її нема. Тобто, треба говорити речі, як вони є. Дійсно, ця корупція є. Але ж порівнянні з іншими великими державними підприємствами, це не подолання корупції не покращить сервіс. Щоб ви всі розуміли, що 70% від наших витрат – це заробітна плата співробітників. Це 70%. Тобто, якщо я завтра скорочу щось, це не дасть мені можливості навіть інвестувати в нові комп'ютери. Тобто, успіх Укрпошти – це ми подолаємо. Ми дійсно будемо боротися з корупцією, будемо знаходити средства, будемо звільняти людей, які в цьому замішані. Але це не дасть можливості рухатись вперед. Це не Укргаздобування, якщо ми знайдемо мільярд через тиждень. Тобто ми повинні концентруватись на нових послугах, нових продуктах. І це те, що дасть нам можливість збільшити наші прибутки. А корупцію будемо долати кожен день. Ми це вже робимо. Мені б хотілося концентруватись на якісь позитивних речах. Ми маємо дуже багато негативу зараз. Тобто мені хотілося, щоб і співробітники, і наші клієнти думали про якісь
гарне майбутнє. А корупцію ми подолаємо тихо, спокійно, з силовими відомствами. Ми її подолаємо, зробимо якісний сервіс. В чому я бажаю вам успіху. Насправді хочу подякувати за цю розмову. Для наших глядачів я нагадаю, що генеральний директор державного підприємства «Укрпошта» Ігор Смілянський завітав до нашої студії. Ну і наостанок пропоную подивитися нове розслідування журналістів програми «Схеми», яке сьогодні обговорюють про таємне життя відставленого генерального прокурора Віктора Шокіна, яке може дати уявлення про його справжній матеріальний стан. Отже, таке розслідування у нас зараз буде в ефірі. Я ж із вами прощаюся, бажаю всім гарного вечора. Вечора, на все добре і до побачення.